тульскі бійцеві прямоносі. Гусак переярний. Тобі ж сторічний, це йому другий рік. Усенят дав. Одна гуска 3 роки, другі 2. І то молоденька. Сім'я сформована. Цих 2 гуски жовтих дали мені 26 гусенят. Горківських з них було, ну, тульських бійцевих, прямоносих, 12, а то остальні я підкладав яйця других порід. Ще раз повторюю, цих гусей я нікому не нав'язую, тримаю їх для душі, вони для мене найкраща порода. Це не кожна жаба хвалить своє болото. У мене крім тульських бійцевих прямоносих, ще й комогори, і тульські луженосі, і холмогори, і тулузи, і мамути, і лінда. Взяв я гусочку для порівняння до мамутів, завтра вам скину. Так що, просто, що ці гуси добрі, вони добре сидять, водять молодняк, у них висока плотність м'яса, м'ясо смачне і самий кращий інтелект. Хтось може напише в коментарях, що це не так, але не буду ні з ким спорити. Є жаби і є болото. Отак. Приємного перегляду.